Дорогі українці, 10 років тому, дуже недалеко звідси, сотні тисяч, якщо не мільйон українців, стояли тут для того, щоб захистити європейську перспективу України. Зараз вона є набагато ближче, ніж тоді, 10 років тому. Але на серці так само тривожно. Звісно, ми оптимісти. І звісно, я переконаний, що ми получимо рішення по 50 мільярдів. Але, на жаль, омріяним нами і вистражене нашими воїнами рішення ще далеко не в кишені. За нього ці 5 днів, що залишилось, нам треба не просто боротися, а битися. І це завдання для дипломатів. Це завдання для парламентарів, це завдання для активістів. Бо коли від прем'єра Естонії до президента Франції, від президента Єврокомісії до президента Євроради, всі займаються тими скептичними країнами, які можуть зупинити, українці мають бути попереду. Я особисто хочу звернутися до лідерів країн, не дивлячись на інколи справедливі оцінки і щодо права позиції, свободи слова, демократії, корупції. Це подарунок не владі чи опозиції, це рішення багатостраждальному українському народу, який 10 років проходить, можливо, найважчий шлях до членства в Європейському Союзі і НАТО. І я закликаю нашою одностайною підтримкою проголосувати звернення, яке було ініційовано саме нами, опозицією, для того, щоб продемонструвати єдність парламенту і всіх політичних сил, незважаючи на процеси. Дякую.